З року в рік захворювання серцево-судинної системи займають перше місце за кількістю, смертністю та інвалідністю. Найнебезпечніший – гострий інфаркт міокарда, адже через невчасне виявлення та лікування часто призводить до смерті пацієнта. Якщо ми проводимо традиційне лікування, яке використовувалося 30-40 років назад, летальність складає 20, тобто 100 пацієнтів 20 помирає. Використовуючи так звану реперфузію, коли ми вводимо тромболітичний засіб, і в тому числі на доспітальному етапі, коли лікар швидкої допомоги вводить тромболітичний засіб, це засіб, який розчиняє тромб і відновлюється кровоплин в цій коронарній артерії, нам вдається знизити цю летальність вдвічі. Найсучаснішим та найефективнішим лікуванням на сьогодні є черезшкірне коронарне втручання, а це обстеження судин серця, ангіопластика та стентування. Тобто є судина, яка забивається тромбом під час інфаркту міокарда і викликає змертвіння якоїсь частини серця. Це називається інфаркт. І от нам наша задача знайти цю судину, забрати звідти тромб і встановити спеціальну металічну сіточку стент, який забезпечить прохідність цієї судини у віддаленому періоді, тобто через місяць, рік, два і так далі. Оце наша задача в перші години від виникнення інфаркту міокарда. Уперше на теренах краю такий вид лікування застосували ще 2009 року, а вже з 2012-го використовують офіційно і широко. Однак ефективна така допомога лише за умови вчасного виявлення захворювання та госпіталізації пацієнта. Саме задля цього в регіонах мають працювати цілі реперфузійні мережі. Чтобы в эту сеть вовлекался пациент, он должен знать, что делать, куда звонить. Скорая помощь, которая должна быстро его госпитализировать и привозить туда, куда нужно, а не в ближайшую больницу. Центр реперфузионный, который обеспечивает реперфузию, то есть восстанавливает кровоток у этих больных. И система реабилитации после инфаркта в клиниках кардиологических. Варто зазначити, що такі мережі нині вже працюють у третині областей, в тому числі й на Хмельниччині. Є всі шанси, що, скажімо, ця ваша область буде в першій п'ятерці, скажімо, тому що у вас все налажено, у вас є люди, у вас обучені кардіологи, які знають, як це потрібно робити, у вас не вистачає апаратури і розходних матеріалів. Ну, це задача держави. Якраз, сподіваюся, воно свої обіцянки виконає. Світлана Золота, Юрій Чорний для інформаційного випуску.